Значить, після того, як мене було обрано головою призначеного суду, ну, не одразу, через деякий час, дійсно, панімаш Наталія Миколаївна звернулася до мене з таким питанням, що вже певний час в нас начебто числиться певна особа, яку вона на роботі не бачила. Я доручила їй провести перевірку даних. Оскільки, ну, так як ви кажете, це не зовсім, скажімо так, коректно поставлено питання, що я знала, хто причетний. Саме з цією метою, щоб з'ясувати, хто причетний до цієї ситуації, я доручила Наталі Миколаївні, як керівнику апарату, з'ясувати, чи дійсно ця особа не ходить на роботу, чи дійсно вона не виконує ці повноваження, які на неї покладені відповідно до наказу про прийому на роботу і посадових обов'язків, і хто взагалі, чи виконується ця робота, яким чином, щоб потім, коли вже буде з'ясовано коло осіб, які причетні до цієї ситуації, приймати подальші рішення. Я періодично звертала увагу Наталії Миколаївні про прискорення зазначеного вирішення зазначеного питання. Було мені доповідано, що не можуть цю особу Конареву, тобто з нею зв'язатись, і щоб вона прийшла на роботу і надала відповідні пояснення, щоб було з'ясовано повну ситуацію. Після того, як ситуація була більш-менш з'ясована, і нам було вже зрозуміло, що дійсно особа не працювала, після цього було направлено листа до територіального управління Державної судової адміністрації, оскільки керівник апарату і заступник керівника апарату – це одиниці, які призначаються Державною судовою адміністрацією, не головою суду. І після цього була сформована комісія, яка провела дійсну перевірку, склала акт. Акт був обговорений в нас на зборах суддів, і ми прийняли рішення, відповідну копію якого направили до Державної судової адміністрації для прийняття відповідних заходів відповідно до чинного закону.